Світлини сповнені болю, розпачу та страху. У середмісті Івано-Франківська презентували виставку портретів та історії людей «Втрачений дім». На кожному стенді зображені фото різних героїв, яких об'єднало одне. Через війну їм довелося втікати з рідного дому до чужих та незнайомих міст. Свою історію тут розповідає і Марина Большакова. Жінка з дітьми вибралась з-під жахливих обстрілів окупантами цивільних будинків у Рубіжному на Луганщині. В нас були дуже великі обстріли. І вони були з чогось тяжкого. Було два попадання в будинок, коли ми в ньому знаходилися. Ми вирішили, що більш не можна там знаходитися, бо ще трохи, і ми не зможемо поїхати. І коли ми виїжджали, то були обстріли, ми бігли до автобусу. Автобус мав відходити в 9 годині ранку, але він уїхав аж у 16 годині. Бо весь час були обстріли, автобуси не пускали. Я уйшла тільки в тому, що була в підвалі. Тільки дитячі речі деякі в мене були з собою, ті взяла, і якісь там документи, що в мене були в сумці. Більше нічого зі мною не було. У рамках проєкту також відзняли 3 соціальні ролики. Їх здебільшого записували у школах та садочках, де комплексно проживають внутрішньопереміщені особи. До створення світлин та роликів залучили фотографа та відеорежисерів, які також стали вимушеними переселенцями. І не зі слів знають, що таке війна та окупація. Цей проєкт був важливий для мене тому, що зараз вся країна допомагає військовим. Це так, це правда, це важливо, це так треба, але всі забувають про цивільних. Це теж дуже важливо, бо ми побачили, що багато людей з цивільних, які є в прихистках, то або дружини, або це сестри, брати, діти, тих військових, які зараз захищають нашу країну. І треба про них щось розказувати, як вони живуть, щоб можна було їм покращити побут, щоб можна було їм щось зробити для того, щоб вони почували себе нормально, гарно, що вони не втекли, що вони не, що їм не погано, щоб в них було все гаразд. Ми хотіли передати весь біль, який відчувають люди, які зараз знаходяться на Франківщині, на Львівщині, ну на заході країни. Ось і щоб люди, які цього ніколи не бачили, не чули, вони можливо якось відчули на собі цей весь біль, який люди пережили. Тому що там дуже багато таких історій, що кров стине. Загалом до виставки увійшло 22 розповіді. Їх організатори збирали та впорядковували впродовж 2 місяців. Всі тексти додатково переклали англійською мови. Щоб про проблеми та історії цих людей почув увесь світ. Це є найцінніше. От ця пам'ять, оця фіксація фактів, які відбуваються сьогодні з людьми, оці емоції, які люди проживають. І ми захотіли розказати, поділитися їхніми історіями з тими, хто, можливо, зараз не до кінця розуміє, що таке бути під обстрілами, під бомбардуваннями, як це ховатися по декілька тижнів у підвалах. Нам важливо донести як до мирних територій в тилу України, що проживають сьогодні внутрішньо переміщені особи, і донести також до закордонного глядача, який, ми віримо, буде теж читати ці свідчення. На Майдані Жептицького виставку експонували всього день. Далі її перенесуть до Івано-Франківського краєзнавчого музею. Там вона пробуде місяць до 30 вересня. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.